дивитися телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня». Четверга, 20 червня, у студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось ці такі цікаві події пошукали для вас сьогодні наші журналісти. Далі коротко. З офіційним візитом наше місто відвідали члени міжнародного трейд-клубу. На базі Коломийської податкової відбулася зустріч начальника головного управління міндоходів в області Віктора Рахміля з підприємцями. Наш район відвідали фермери зі всієї України. Журналісти НТК долучилися до встановлення рекорду. Тепер про це та інше детальніше. Коли ми приїхали іноземні гості, з офіційним візитом наше місто відвідали члени міжнародного трейд-клубу, а це представники 9 країн світу. У рамках зустрічі гості оглянули принади писанкового міста та говорили про співпрацю. Іноземних гостей у Коломиї зустрічають хлібом сіллю. Делегація приємно вражена. За давнім українським звичаєм, приймійці коровай як символ добробуту, достатку і гостинності коломийської землі. Міжнародний трейд-клуб – громадська організація, яка з 1992 року працює в Україні. Створена за сприяння та підтримки Мінекономіки України та об'єднує співробітників із торговельно-економічних питань майже 60 посольств іноземних держав і міжнародних організацій, акредитованих в Україні. Основною метою діяльності трейд-клубу є ознайомлення іноземних дипломатів із економічним потенціалом України, областей, окремих промислових підприємств, надання сприяння українським центральним та місцевим органам державного управління у залученні іноземних інвестицій, встановленню ділових контактів між вітчизняними та іноземними підприємцями. Ми приїхали сюди для того, щоб ознайомитися з місцевими реаліями. Ми вивчаємо ті інформації, які ми тут отримаємо, і потім роздадимо ці інформації серед наших бізнесменів з тим, щоб привлечь як можна більше наших бізнесменів сюди, наладити ділові зв'язки, розвивати торгово-економічне співробітництво. Знаємо, що Україна це при Совєтському Союзі це велика промисловна база, вона розвита не тільки машиностроєнням, але й кораблестроєнням, і ще судностроєнням, ще хімічною промисловністю. Ми знаємо, що ваша область славиться і водними, лісними ресурсами, і полезними ископаемыми. Думаю, що у нас будуть великі можливості для розвитку торгово-економічного співробітництва. За роки діяльності трейд-клубу дипломати неодноразово відвідували регіони України, де зустрічалися із керівництвом міст та районів, знайомилися з роботою підприємств різних форм власності, зустрічалися з представниками ділових кіл регіонів. Востаннє на Коломийщині іноземні гості були 3 роки тому. Ця праця традиційна з Коломийщину, з Івано-Франківщу, з цілим Прикарпаттям, тому що посли, ви бачите, є посли з Європи, з Америки, посли Азербайджан, Китай, люди, які і в посольстві працюють на Україні. Це вийшло традиція, такий трейд-клуб, по якому вони працюють і відвідують областя. Більше знайомитись, яка область, що область виробляється, як люди живуть. Будь-який приїзд потенційних інвесторів ми вітаємо, бо це, окрім того, що ми рекламуємо Коломию як все-таки туристичний центр, ми потенційним інвесторам показуємо наші принади інвестиційні, тобто вільні виробничі площі, земельні ділянки під промислові виробництва, земельні ділянки під туристичний бізнес. Також ми завжди маємо змогу показати, що в нас є великий трудовий ресурс. Представники 9 країн, які побували на Коломийщині, та влада сподіваються на плідну співпрацю в подальшому. Мова йде про зовнішню торгівлю, інвестиції, створення спільних підприємств. У Коломийській податковій інспекції відбулася зустріч обласного рівня. Начальник головного управління міндоходів на Івано-Франківщині Віктор Рахміль спілкувався з коломийськими підприємцями. Говорили про основні завдання новоствореного управління Міністерства доходів, запровадження електронної контрольної стрічки до реєстраційно-розрахункових операцій та легалізацію трудових відносин.
Начальник головного управління Міністерства доходів і зборів Віктор Рахміль детально охарактеризував підприємцям усі аспекти об'єднання податкової та митної служби у єдине міністерство. Вважає, що вперше в історії незалежної України ми маємо у складі центральних органів виконавчої влади відомство, яке, по-перше, несе на собі всю повноту відповідальності за наповнення державного бюджету, по-друге, вітчизняні підприємці та іноземні інвестори відтепер мають єдиного адресата, який від імені держави відповідає за створення рівної конкуренції, поміркованого оподаткування, відповідає і якісний сервіс в адмініструванні обов'язкових платежів. По-третє, наявність єдиного центру управління зробить процес прийняття рішень швидким та ефективним, і держава встигатиме реагувати на стрімкі зміни економічної кон'юнктури, актуальні тенденції, нагальні потреби платників. А виїзди по районах – це вивчення думки населення про діяльність їхньої структури. Ми хочемо знати, що про нас народ думає, то пробуємо спілкуватися ближче. Зараз назріла черга, давно не зустрічалися в Коломиї. Тим більше в умовах реорганізації, в умовах зміни структури і чисельності, і функції, і так далі. Цікаво, що і люди думають, і десь до людей донести нашу позицію, наші події, чи бачення розвитку цих подій. Хотілося б трошки більше ініціативи від громадськості. Хотіли б бачити ті, чомусь у нас завжди ще той менталітет. Доки мудрий, доки мовчиш. Чи мовчиш, поки мудрий. Ми сьогодні з задоволенням сприймаємо ті проблеми, ті пропозиції, які є, які треба вдосконалити, врегулювати, вирішити. Окрім громадськості, окрім суспільства, нам ніхто це не підкаже. Тому що ми бачимо все з свого боку, чи своя сорочка, своя хата. Тому, власне, ми намагаємось десь, щоб, будь ласка, розкажіть, там недопрацьовуємо, там недопрацьовуємо. Під час активного спілкування з керівництвом новоствореного відомства представники ділової Коломийщини мали нагоду отримати відповіді на запитання, які їх хвилюють, поспілкуватися віч-навіч з посадовцями, які відповідають за наповнення бюджетів усіх рівнів і створення належних умов для ведення власної справи. Якщо говорити про відносини з податковою, то фактично проблем ніяких немає. Просто прозоро працювати, значить, є 5 чоловік треба оформити, є ті податки, то ПДВ, залежно хто на якій системі працює, сплачувати податки. Оце абсолютно і завжди залишається і собі. Керівники приватних фірм також наголошували на прозорій законній діяльності, дотриманні усіх вимог трудового і податкового законодавства, високій громадянській свідомості нинішніх бізнесменів. Тільки за таких умов спільні зусилля підприємців і міндоходівців дадуть сподіваний позитивний результат. Це особливо актуально для іноземних інвесторів. Це фірма із 100% угорською інвестицією. Працюємо 8-й рік з 2005 року. З самого початку ми поставили собі завдання працювати по-європейськи, так як це фірма з європейською інвестицією, прозоро, чесно, відкрито і прогнозовано для всіх наших партнерів, в тому числі і з усіма інстанціями, з якими ми співпрацюємо. Налагодження толерантних партнерських відносин, спрямованих на підвищення податкової культури платників податків та сумлінність щодо сплати податкових платежів – такі пріоритети діяльності Коломийської служби. Наповнення бюджетів теж залишається одним із основних завдань. Якщо говорити про 5 місяців, то до бюджетів усіх рівнів мобілізовано 70 мільйонів гривень. Місцеві бюджети отримали майже 50 мільйонів. Хочу сказати, що бюджетоформуючими підприємствами були і на сьогоднішній день є Коломийське заводоуправління будівельних матеріалів, товариство «Абомікс», страхове товариство «Західрезерв», «Влад Дядьківці» і також товариство «Геос». Цими підприємствами до зведеного бюджету мобілізовано майже 28% до загальних надходжень. З 1 січня для суб'єктів господарювання стало обов'язковим подання звітності про використання реєстраторів розрахункових операцій до органів Державної податкової служби в електронному вигляді. Станом на 17 червня зареєстровано 551 РРО, в
тому числі 54 реєстратори розрахункових операцій нового зразка з вбудованими модемами та 190 дообладнані зовнішніми модемами. Всього є 244 реєстратори розрахункових операцій. Податкова нагадує, що відповідальність за неподання звітності в електронному вигляді, згідно із чинним законодавством, настає з 1 липня в розмірі 10 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а це 170 гривень. Коломийська об'єднана державна податкова інспекція запрошує громадян, які мають у власності більше одного об'єкта житлової нерухомості, терміново відвідати податкову інспекцію для визначення пільгового об'єкта оподаткування. Телефони для довідок 2 68 78 5 10 00. Прикарпатські правоохоронці викрили підпільне казино. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС у Івано-Франківській області отримали оперативну інформацію про те, що в одному із розважальних закладів Галицького району функціонує підпільне казино. Тепер власники можуть позбутися грального обладнання та заплатити чималий штраф. У ніч із 16 на 17 червня працівниками УДСБ в області спільно із співробітниками Галицького райвідділу міліції в ході проведених заходів задокументовано факт надання послуг грального бізнесу. На першому поверсі приміщення, в якому здійснювалась заборонена діяльність, знаходились комп'ютери, які використовувались з метою надання послуг грального бізнесу. Другий поверх приміщення був обладнаний гральною рулеткою та клавішними гральними автоматами. В ході проведеного обшуку правоохоронцями опечатано та вилучено 28 гральних апаратів, електронну рулетку розраховано на 8 гравців та 18 одиниць комп'ютерної техніки, за допомогою якої надавались послуги грального бізнесу. В приміщенні знаходилось 5 людей, яким надавались послуги грального бізнесу. Один з яких грав на рулетки, троє грали на апаратах, декілька людей розпивали спиртні напої та грали в апарати теж. Тут було двохповерхове приміщення, на першому поверсі надавалися послуги грального бізнесу на комп'ютерах, на другому поверсі знаходилась рулетка та гральні апарати, клавішні. Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 203.2 Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом», за яке передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Коломийщину відвідали фермери зі всієї України. На Прикарпаття вони завітали на свою семінарну раду. Також приїзд відбувся у рамках святкування Дня фермера. Аграрії побували у Надвірнянському, Снятинському, Тисменицькому та Коломийському районах. На Покуті відвідали агрофірму «Прудгенетик» та господарство «Прометей». Разом із українськими сільськогосподарниками їздив і Богдан Малецький. До Коломиї приїхало понад 80 чоловік. Все це фахівці Міністерства аграрної політики, члени Асоціації фермерів України та самі фермери із практично всіх областей нашої держави. У столиці Покуття гостям показали музей писанки. Голова Всеукраїнської асоціації фермерів зазначив, що головне, на чим будуть працювати його колеги на Прикарпатті, це закони, пов'язані із галуззю. А ще аграрії хотіли б побачити, як господарюють їхні колеги з Івано-Франківщини. Фермерство зайняло свою нішу в Україні, і на сьогодні фермер дійсно годує Україну, тому що ті великі компанії, холдинги і інші, вони працюють в основному на експорт, а та продукція, яка виробляється фермером, вона все-таки не є така повністю експортована, тому і фермери її продають на місцевому ринку. Це в якійсь мірі і селяни, і фермери. Сьогодні годують країну. Ми такі заходи проводимо періодично. Це виїзне засідання ради, плюс семінар. І цей захід запланований ще був у минулому році. І ми просто наперед відчували, що будуть пропонувати нам новий закон про обіг земель. І ми так вписалися, що якраз зараз є на обговоренні у суспільстві новий закон про обіг земель. А у нас семінар цей запланований ще з грудня місяця про закон про обіг земель, ну просто про ринок земель, але зрозуміло, що зараз закон про обіг земель, тому і ми перефразували наш семінар. Це закон про обіг земель, який йде обговорення, тому що не можна допустити сьогодні розпродати Україну, і фермери завтра будуть, сьогодні у нас така культурна частина, огляд господарств. А завтра у нас іде суто робоча частина семінару про те, що висловити свої зауваження до цього законопроекту, дати свої пропозиції і ставити свої вимоги щодо обігу земель в Україні. Разом з гостями до міста над прутом приїхав і директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Іван Андрійшин. Він розповів про фермерство на Прикарпатті. Зокрема, зазначив, що влада робить все можливе для забезпечення ефективного господарювання людей, які працюють у цій галузі. А ще обласний керівник привітав всіх із професійним святом.
фермерський рух на Прикарпатті він почався давно, і на сьогоднішній день у нас є 567 фермерських господарств. Середній розмір на одне фермерське господарство – це 47 гектарів. Але найбільше фермерських господарств все ж таки у сільськогосподарських районах, такі як Городенківський, Снятинський, Коломийський. І безперечно, що вони вносять свою лепту в розвиток агропромислового комплексу області. Ви знаєте, що робота на землі – це є надзвичайно важка праця. Перш за все, хотів би їм подякувати за ту працю, яку вони прикладають для того, щоб ми кожен день на столі мали хліб і до хліба, і побажати, безперечно, прибутків. Після Коломої гості поїхали знайомитися із фермерськими господарствами. Спочатку всі завітали до родинного підприємства Книшуків. Очільники Прудгенетика та Прометея познайомили фермерів з роботою їхніх агроформувань. Зокрема, пані Орися зазначила, що за майже 15 років існування її фірми вдалося досягнути непоганих результатів. З кожним роком стараємося збільшити наростити поголів'я худоби, збільшити врожаї в рослинництві, розширити асортимент продукції, яку ми випускаємо, збільшити робочі місця і, відповідно, відрахування в бюджет, також співпрацювати з 10 сільськими радами, сільськими і селищною Заболотівською, і допомагати не тільки людям, які працюють в нас, а всім оточуючим нас. Це є для нас велика честь, велике пошанування нашої роботи, того, що приїжджають такі знамениті люди, як голова Асоціації фермерів України, замміністра і багато шанованих людей. Але саме більше хочеться подякувати усім фермерам, які працювали від початку фермерського руху і які підтримують і не дають пропасти фермерському руху України і всьому сільському господарству України. Це є наш бюджет, це є наша незалежність, це є наша гордість. Опісля Раківчика фермера відвідали ще й Турку Борщівську, що на Снятинщині. Це також підрозділ агрофірми «Прудгенетик» та «Прометей». Далі аграрії побували в Тисменицькому районі, а у четвер говоритимуть про закони щодо землі та фермерського руху в Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Журналісти телеканалу НТК читали Шевченка. Працівники телерадіокомпанії взяли участь у проєкті «Слово Кобзаря», яким передбачено упродовж 200 днів декламування віршів великого поета. Якщо все вдасться, то у Коломиї встановлять рекорд України в категорії «Масові заходи». Вже понад 70 днів щоденно дирекція Коломийського педагогічного коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника зустрічає гостей, проводить оглядову екскурсію, а далі запрошує на головне дійство. День у день об 11:30 актова зала навчального закладу переповнена. Тут встановлюють національний рекорд. Щоденно читають Кобзар, а ще вивчають життя та творчість Тараса Григоровича. День 71-й. «Розрита могила». Вірш декламують журналісти телеканалу НТК. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила, під серцем приспала. 6 березня 2013 року стартував проект «Слово Кобзаря». Його ініціатори – педагогічний коледж та Коломийське міськрайонне товариство «Просвіта». Так відзначають ювілей від дня народження Тараса Шевченка. Протягом 200 робочих днів у коледжі повністю прочитають Кобзар, не пропустивши жодного слова. Розпочинають кожне читання викладачі. Вони ж і завершують його цікавими фактами із життя Шевченка та відповідають на запитання присутніх. Кожен день – це щось нове для педагогічного коледжу, для викладачів, для студентів і для тих гостей, які перебувають у стінах коледжу. Ми читаємо твори Шевченка, не просто читаємо, ми перечитуємо, ми ще раз доторкаємося до його немеркнучих рядків. Шевченко – це пророк,
тому ми вчитуємося у його поезії і звіряємо по ньому своє життя. Завершується перший етап проекту. Наступний розпочнеться 1 вересня. Студенти на святковій лінійці урочисто продовжать проект всеукраїнського масштабу. Кожен день читань організатори фільмують, фотографують та фіксують у протоколі імена тих, хто взяв участь у встановленні національного рекорду. До слова, війти в історію може кожен охочий. Варто прийти до педколеджу, зареєструватися та озвучити слова Кобзаря. Саме так і зробили. Марина Максимів, Андрій Гарещук для подій телеканалу НТК. У Коломиї відбудеться концерт Світлани Весни. Прикарпатська співачка презентує програму «Перше почуття». Захід пройде у Палаці культури «Народний дім» у неділю 23 червня, початок о 17 годині. Вам тільки приємних вражень. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте в інтернет за адресою potrina.w.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, головне, будьте здорові! Червня 1938 року у селі Корничі Коломийського повіту народився Микола Ганущак, син Михайла, лікар-офтальмолог, краєзнавець, філокартист, бібліофіл, автор лінографюр, кіно- та фотоаматор. Також 20 червня 1945 року в Коломиї з наказу міністра охорони здоров'я УРСР відкрито жіночу консультацію. Того ж дня таки було відкрито дитячу лікарню у нашому місті Коломиї. А ще 20 червня 1947 року у селі Завалля Снятинського району народився Еммануїл Храпко, самодіяльний художник-графік, краєзнавець, педагог, громадсько-культурний діяч. Його твори експонувалися в будинку музею Тараса Шевченка, а також у Києві, Чехословаччині, Канаді. Помер Еммануїл Храпко у рідному селі у вересні 1999 року. А ще 20 червня 1990 року на хвилі демократизації суспільства в Коломиї засновано міськрайонну організацію Асоціації «Зелений світ».